Слава Україні! Ви на каналі «В гостях у Натки Рукоділки». І сьогодні просто поговоримо. Колись давним-давно мені Настьона Стесі Вишиває задала питання, на які їй було б цікаво послухати мою відповідь. І ось пройшло 1000 років, я вирішила все ж таки на них відповісти. Ось. Чомусь не виходить так, щоб одразу все робити, що заплановано, що касається каналу на Ютубі. Важко мені даються всі ці відео, але тим не менш. Дійшла я, черга моя, і до цих запитань, тому сьогодні хочу на них відповісти, ну і може там якось складеться щось, якась розмова. Перше питання. Чи багато в тебе розпочатих наборів? До речі, посилання на канал Настьони Стесі Вишиває я лишу під відео, так що підіть, подивіться. Я думаю, що вам теж сподобається цей канал, там багато цікавого. От, і підпишетеся і будете дивитися Настьонку нашу. Так, чи багато в тебе розпочатих наборів? Ні, вже не багато. Оце «Відьмочку» я почала. І її склала, зараз, до речі, хочу дістати, трошки маки вже там трошки залишилось, я планую 2-3 дні їх закінчити, ці маки від Анкору. От, і трошки повишивати відьмочку, а потім розпочати новий процес. Такі у мене плани найближчі, але як там складеться, я зараз не знаю, але так собі планую. От. І розпочати оцей ж дімовський той будиночок раритетний. І все. Ну, начебто все. Так, я сьогодні перебирала свої запаси. Там дещо перебрала, хочу розпродати. Так що, напевно, слідуюче відео випущу з тими наборами, які хочу розпродати. Ну так, 2 наборчики у мене виходить, тільки розпочаті, які... Хочеться закінчити, але і такі вони не легкі. У відьмочки мені основа там така, вона наче рівномірка, така як резина, не знаю, я всі пальці від неї, але дуже гарний результат виходить. То трошки мене там тормозить та основа, чомусь я не звернула на неї уваги на початку, треба було її просто замінити, на інші якісь вишивати, але чомусь я в цьому випадку протупила і не замінила. Ось, і тепер мучаюся. Ну нічого, потихеньку-потихеньку закінчу. А будиночок, він такою шерстю вишивається, і щось мені не йде взагалі. Трошки я відшила, там один поверх я ще додала до того, що у мене було. І поки що відклала теж, тому що не можу. Якось, ну, зараз не той час, напевно, щоб будиночок вишивати. Хоча, бачите, мережкін будиночок у мене дуже добре пішов, і я його швидко вишила. От. Так, це стосовно розпочатих. Друге питання. Чи плануєш якісь набори купити, чи розпочати зі своїх найближчим часом? Купити я не планую набори. Я тільки одну схему хочу купити. От, то про неї потім. Коли куплю, вам покажу, розкажу. Але по наборах ні. Я останнім часом нічого собі не купую, я тільки продаю. Я періодично перебираю свої запаси і щось з них продаю, тому що зараз такий час важкий якийсь, і щось купити важкувато. От. Ні, купити ні. Ну, просто я так от думаю собі. Купити ні. Купити я не планую. А розпочати зі своїх, от ви зараз у себе бачите 2 наборчики, це леопард від Dimensions і ось ці синички. І нарешті я хочу один з них відшити. Скоріш всього, це будуть синички. Синички, якщо ви вже чули в моїх попередніх якихось відео, це найперший мій Gold Dimensions. Це набірчик я купувала ще коли... В Україні дім ніхто не возив, там дівчата якось там якимись городами до нас привозили їх, треба було чекати по 2-3 тижні, поки вони до нас доїдуть, ну коротше, оце ці синички я придбала. Дуже вони мені подобаються, і тут ще бачите набір, зараз я вам покажу.
Ой, він на англійській мові тут все. Він не перекладений на російську мову. Ось, я його вже відкривала, дивилася. Ось, бачите, тут все йде на англійській мові. Немає тут ніяких перекладів. Дуже тут мені до вподоби ниточки. Дуже подобається. Основа начебто не резинова, не знаю. Ну, ще раз буду дивитися. Ось, і леопарда я вам вже показувала. Показувала, робила на нього теж огляд. Тут теж, бачите, а, ні, тут є російський переклад. Ось є тут. Хоча і тут написано російський язик. На синичках. Але ж не знаю, я його дуже-дуже давно купувала. Ці два набори. Ну, леопард, то, можливо, я і у нас вже брала. А ось ці синички, то я брала давним-давно. Тут чайна, а тут цікаво, що тут написано. А тут теж чайна написано. Ну, коротше, цей набір теж такий давнішній. Я вже не пам'ятаю. Я його відкривала, показувала, зробила огляд, але вже я не пам'ятаю, яка там де інструкція, чи перекладено, чи ні. Але для мене це значення не має, тому що я сама можу перекласти щось. Google в поміч, як то кажуть. От, і планую розпочати. Я зараз хочу закінчити маки від Анкору, так? Потім я хочу відьмочку, потім, ну, трошечки поколупати. Потім після відьмочки я зроблю там авторську одну схему, дуже мені хочеться, я вже на неї всі матеріали зібрала. А після того я візьму якийсь з цих двох наборів. Чи синички, чи леопард. До речі, прошу вас зараз поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. Який би ви набір з цих двох розпочали? Або б за процесом, за яким процесом було б вам цікаво спостерігати? Я розумію, що це вже такі, знаєте, не, ну, я не перша буду вишивати, скажімо так, ці наборчики. Їх вже вишивали, вони такі одні з популярних, але тим не менш, в моєму виконанні, які б вам було б цікаво б спостерігати процес. От. Зараз у мене такий час, що я не розмазую себе на багато процесів. Я ось, бачите, взяла анкор і один анкор вишиваю. От, там вже лишилося мені, ну, буквально трошечки, я ж кажу, 2-3 дні я планую його закінчити, там, звісно, подивимося, як вийде, щоб все було добре, всі були здорові, та тоді вийде. Якщо щось буде заважати, то трошки довше. Але, тим не менше, вишиваю тільки його одного. Потім візьму, ну, і ось так от якось у мене виходить, і я так планую, що і один з цих дімів я розпочну, і буду тільки його вишивати, тому процес буде недовгий. Це я так собі спланувала. От, тому, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, не забудьте, і напишіть мені обов'язково, за яким би процесом вам було б цікаво спостерігати. І чи, ну, от у вас, наприклад, теж є ці два наборчики, який би ви поперед якого почали розпочали вишивати. От, можливо, ваші коментарі і будуть якось повліяють на мій вибір. Так. Третє питання – це чи спробували фетр? Фетр. Я так розумію, що це питання – це оці іграшки фетром, там якісь вироби фетром. Я хотіла. У мене було декілька в запасах таких наборчиків, щоб зробити іграшки саме з фетру. От. Довго вони мене лежали, я їх юзала, дивилася, збиралася робити, не робити, якось отак от. Начебто вже, знаєте, прийде якесь натхнення і піде десь, тому що, ну, коротше, я для себе вирішила, що це вишивання – це максимум, який я можу робити. Я пробувала шити, дуже мене захопив пейчворк. Я так взялася, накупила собі, купила машинку швейну, таку непогану, купила всі атрибути собі для пейчворку. У мене все є, і коврики, і ці ролікові ножі, і все-все-все у мене є. Тканинок багатенько накупила, все. Навіть я пошила одне одіяльце для племінниці.
дитяче. Ось, зробила. Ну, таке воно не дуже професійно вийшло, але тим не менш вийшло. Щось я ще хотіла. Ага, у мене заготовки вже нарізані для печворку такої подушки кругленької хотіла зробити. Ну, коротше, я так взялася, там декілька місяців я вшила, так мені це подобалося, все. А потім якось відійшло воно. А зараз, вже, знаєте, пройшло 2 роки, так, десь навіть більше 2 років, майже 3, 2,5 роки точно з тих пір пройшло. Ось, машинка стоїть собі складена, пил з неї протираю періодично. І що? І не моє то шити, то треба розбиратися там в цих швах різних. Ну, коротше, не моє. Я зрозуміла, що то все не моє. Навіть, знаєте, буває там, чоловік приходить, каже, щось десь надо, треба зашити. А мені такий облом навіть просто зашити щось або пуговку якусь пришити. Не знаю. То шиття то не моє. Фетр теж я зрозуміла, що то не моє. Ну, не хочеться. Дивишся, начебто гарні виходять вироби, все, але не лежить душа до того, не хочеться. Просто не хочеться і все. Тому я себе не силую і не роблю того. Так само, до речі, як от я не люблю прасувати. Ну от, я не розумію, коли постіль, наприклад, прасують. Ну, я себе так привчила, я для себе знайшла такі, знаєте, лайфхаки, як то кажуть, які, ну, що зробити для того, щоб не прасувати лишній раз. От, наприклад, постіль, вона там попралася, так, і перед тим, як повішати, сушити, її треба просто так розрівняти. І все, вішаєш, вона висушується, і така вона не така прям пожмакана, щоб там щось страшне було. От, тому постіль я не прасую. От, чоловік мій, у нього така робота, що він рубашки не носить, тому прати і брюки не носить, тому прасувати йому рубашки, брюки не треба. От, і по, там, наприклад, футболках так само, я собі віднайшла такий спосіб. У мене є праска, щоб ви не подумали, що її немає, я її зовсім ніколи не достаю. Достаю, знаєте коли? Найчастіше для того, щоб попрасувати свою вишиту роботу, яка вже, ну, там ніяк не вийде так, щоб їх не прасувати. Тому праска є, я її дістаю періодично там. От, а помічнику інколи там ковтинки якісь прасую. От. А так я привчилася і вже так наловчилася, що, наприклад, футболку поправ, так її розрівняв, потрусив, повішав і все. Потім вона висихає, її не треба прасувати і все. От. І тим паче, що там буває, воно, ну не знаю, ну якщо сильно таке щось пожмакане, то так, я, звісно, попрасую без питань. Але так максимально намагаюся від цього себе огородити, от, не силою себе. І якось я так по життю себе вже, знаєте, це після десь, от коли я познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком, я почала жити так і зрозуміла, що треба жити і треба якось огородити себе від того, що тобі не подобається, да? Ну, я розумію, що не буває, не може бути такого життя, що от ми робимо тільки те, що нам подобається. Є такі нюанси, коли приходиться робити те, що не подобається, так, заради когось, якоїсь людини, якій це потрібно. Не без того. Але якщо я бачу, що можна уникнути таких якихось неприємних для себе моментів в житті, то я те роблю. От. І вважаю, що це нормально. І з приводу чого я це все завела, цю всю свою тіраду про праски, тощо, що з рукоділля я зрозуміла, що це вишивка, це взагалі, ну, це моє і все. Більше ніякі види рукоділля мене не, ну, якось не моє, коротше, воно. Я там інколи міркую, думаю, чим би ще можна було б зайнятися, але такого нічого на думку не спадає. Взагалі для моїх родичів навіть
Це диво якесь, вони досі дивуються, як це я вишиваю. Я така людина активна, мені треба десь щось робити, постійно десь щось ходити. Раніше дуже, ну, в мене була така робота, що я дуже багато зустрічей у мене було по роботі, я їздила в відрядження і все, постійно десь крутилася, бігала, все. Спілкувалася дуже багато з людьми і все. А зараз в мене навпаки таке життя, що я... Ну, я та спілкуюся з багатьма дівчатами, так, але це вже таке спілкування, більш переписка йде. От, і більшість часу я проводжу дома, і от вишивкою зайнялася, тобто трошки змінилося моє життя, так. І ну, люди, які мене знали раніше, вони дивуються, як я можу просто так сидіти на одному місці довгий час, так, і просто там вишивати. Ну, то це диво таке. Тому не знаю. Тому інші види якісь рукоділля, напевно, то вже буде занадто. От, але я от, ну, пишаюся і дуже так, знаєте, по-доброму заздрю тим дівчатам, які і вишивають, і шиють, і ще щось там роблять. Так? І на все у них вистачає часу, і все у них виходить гарно, якісно. От, класно, звісно, класно, але це, напевно, не для всіх. Ось, у мене якось так по життю виходить, що от якщо я займаюся чимось одним, оце я цим займаюся якісно і, ну, і цим займаюсь. А коли у мене починається і тут, і там, то я тоді ніде не буду. Ну, толком ні там, ні тут, ні там. Тому от я для себе обрала вишивку ниточками. Інколи, дуже рідко, мене тягне на бісер, але вже роки... Ну, два точно не тягне зовсім мене на бісер. У мене приготовлений один набір повний є від Tela Artist. Там така троянда кругова вишивка така, по колу воно йде. Не знаю, як правильно сказати. От, і в мене бісер зібрано, все зібрано. Ну так, на той випадок, коли мене стрельне, так от хочу бісеру, то у мене є одна і ще одна там робота і є... декілька маленьких від Чарівної країни. Там буквально два наборчики, чи один навіть лишився. Ну, коротше, якщо мене стрельне на бісер, то у мене є там запас, які маленькі, є що взяти і повишивати. Але поки що не тягне, поки що воно все лежить, чекає, то нехай лежить, чекає. От, а по ниточках, оце синички, дивлюся на них і жити хочеться. Такі вони класнючі, правда? Кольори такі. Ось. Взагалі, звісно, класне у нас заняття. І воно дуже допомагає от, психологічно. Сидиш, вишиваєш якісь думки, воно в порядок приводить голову, думки. Ось, трошки заспокоює. Ось, тому я дуже рада, що у мене так життя повернулося, що у мене тепер є і своє хобі улюблене, і так от склалося все. Єдине, що, звісно, війна нас трошки так показала нам, що не треба розслабляти, як то кажуть, булки свої, правильно? І треба завжди бути в тонусі. І не можна настільки довіряти чужим людям, щоб доводити до такого стану. Сьогодні передивлялася фотографії, там знайшла в комп'ютері папку, там, знаєте, така папка «Перебрати фото» називається. Думаю, що ж там в тій папці, все ніяк туди руки не дійдуть. Зайшла, а там у мене є, ми колись давним-давно, ну там у мене дата стоїть 2016 рік, але... Ну, можливо, так. У 2016-му то й було. В Київ приїздила Маріна Марініна, ви знаєте, в неї є канал теж на Ютубі. Ось, ми колись так плідно з нею спілкувалися, дружили. І вона приїздила в Київ. По-моєму, у неї було відрядження. Я зараз вже так не скажу точно, бо вже ж давно це було. І Танюшка Мушта теж. Ми на Оболоні, пам'ятаю, в Києві зустрілися. Ой, така була зустріч тепла, класна. І фотки я знайшла, дві фотки, я їх виклала у себе в Фейсбуці. От. І так прямо мені, я так дивлюся, ми там такі зелені, молоденькі, такі капець. Хоча дивишся, ну начебто ж от нещодавно було, да? А таке враження, що вже десь в минулому житті то було, і то не ми. Ну так, так цікаво, знаєте, от знаходити такі речі. Ось, і так само у нас є зустрічі, які я організовую вже
Ох, треба буде підняти теж ці фотографії, якось знайти для себе час. Не для себе, а для того, щоб підняти всі фото і подивитися, з якого ми року зустрічаємося, але вже точно 3 роки, більше 3 років ми зустрічаємося кожного місяця. За винятком, от коли почався ковід, тоді, пам'ятаєте, так всіх позакривали, то ми там 3 місяці ми не зустрічалися, а потім на природі зустрілися, коли вже було дозволено збиратися такими кубками. От. І ось другий раз ми, коли от повномасштабне вторгнення було, ми теж 2 місяці ми пропустили, так? Чи 1 місяць? От я не пам'ятаю, треба теж подивитися, що ми пропустили, не зустрічалися. А потім почали теж зустрічатися. Зустрічі – це взагалі таке натхнення, такі, знаєте, прямо рукодільні крила виростають, приїздиш додому, і прямо все хочеться, все тобі треба. Стільки ідей в голові, і прям, ну, і прямо, знаєте, як відпочинок якийсь, ну, взагалі, просто класно. Я люблю наші зустрічі. От, і теж, про що я казала на початку, що фотографії. Теж дивлюся ще з тих старих перших зустрічей, фотки, всі такі дівчата, всі такі кумедні, так цікаво. Ой, ну, щось мене, бачите, потягнуло на ностальжі таке. От, треба буде. У нас є така велика флешка, накопичувач для зберігання всіляких оцих фотографій. Все, я туди закидую, і воно собі лежить. І знаєте, не завжди зручно, знаєте, це треба її дістати, підключити, знайти те, що ти хочеш подивитися. Все ж таки, от як у нас в нашому дитинстві, та, були альбоми, то було якось так. Взяв альбом, полистав, подивився. Але ж там замало тих фотографій, звісно, в порівнянні з нашими дітками. Вже я не знаю, у мене помічник, ну, до 6 десь років був, ну, купа фотографій, відео, там всього. Зараз вже якось маловато його знімаємо. Він вже якось так підріс, вже такий більш серйозніший. Якось не знаю. І ми, може, заспокоїлися з тими зйомками. Не знаю, але зараз так замало його знімаємо, фотографуємо, але так трошки є щось. От, а маленький був, то, звісно, капець. Кожного дня я його знімала, коли він там тільки народився. А десь декілька років тому подивилася ті відео, думаю, ну він же ж, ну, за один день з ним нічого нового не сталося. Він як лежав, дергав тими ногами, руками, так і є. Так і дергає. Я його кожен день це знімала, і мені було це цікаво. І мені здавалося, що щось він там новеньке робить, і він такий якийсь інакший. Ну, цікаво. Ой. Взагалі ніколи не думала, що от своєї дитини, от нашого помічника, от старшого я так не пам'ятаю його дитинства, як от у меншого. Ну, зі старшим я працювала завжди, можливо, тому я все пропустила. Він у мене в більшості переважно взагалі один вдома був. От, якось я працювала, працювала, працювала. То з молодшим я вдома, от, і так намагаюся суміщати і те. Але пам'ятаю все. От пам'ятаю кожен його день життя по сей день. Не знаю, чомусь у мене ось так от з ним. Можливо, знаєте, як на старшому я якусь провину відчуваю в тому, що не додала йому мами в дитинстві. І на молодшому це все. Або мені не вистачає оцих. Ну, коротше, ну, а помічник, я все пам'ятаю, все. Всі його ці, хоча кажуть, що забувається з часом, а я все пам'ятаю. Як він народився, оцей перший його день, цей носик маленький, оцей такий тулиться до мамки і все. І це моє таке, любов моя на все життя. Ой, і по сей день цей носик тулиться і тулиться, це чудо моє. Вже бачите, він пішов на вулицю погуляти, я вже за ним сумую. Ось так от ми і живемо. Ось, а це ще оце повномасштабне це вторгнення, ця війна, це взагалі нас так всі сім'ї, як це так сказати, зробила ще більш такими рідними, чи що, ми більш стали цінувати один одного і якось так от разом, разом, разом. Ой, з одного боку це добре, з іншого не треба нам того всього було. Бо ми дуже сильно постаріли,
Навіть візуально я дивлюся зараз от в дзеркало і розумію, що так. Тоді ми з дівчатами зустрічались, такі були, знаєте, безтурботні, такі наївні. О, ха-ха, хі-хі, ха-ха-ха. А зараз вже такого, на жаль, немає. Але, тим не менш, треба жити, треба далі якось жити. Не якось, а гарно жити, всім на зло. Ось, щось планувати і щось реалізовувати, свої якісь мрії. От, і все буде добре. Дякую вам за увагу. Я думаю, ну, сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова вам сподобалася. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви тим паче додивилися відео до кінця, значить було щось цікаве. То ставте вподобайку, лишіть, будь ласка, коментар. Не забудьте мені дати відповідь на питання про ці два наборчики, будь ласка, я буду дуже чекати, мені дійсно важливо і цікава ваша відповідь. Все, бережіть себе, будь ласочка, перемога за нами, вона буде скоро, повірте. Па-па!